На так званій Росії знову звітують про нову серію атак безпілотних літальних апаратів. За оголошеннями окупантів, цього разу атакована нафтобаза у Калузькій області. Повідомляється, що принаймні три безпілотники впали. Хоча на так званій Росії також стверджують, що не було жертв чи руйнувань, але довіряти російським джерелам необхідно з обережністю. Зараз немає додаткової інформації про реальні наслідки цієї атаки. Крім того, немає жодних фотографій або відео з місця події, і українська сторона не надала жодного коментаря щодо інциденту. Після падіння безпілотних літальних апаратів відбувся вибух. Згідно з подальшою інформацією від російських так званих засобів масової інформації, внаслідок падіння двох безпілотників літакового типу стався вибух цистерни з бензином об'ємом майже 700 кубічних метрів. Через півгодини на території нафтобази впав і третій безпілотник. Слід відзначити, що російські нафтобази та нафтопереробні заводи останні тижні перебувають під постійним наглядом дронів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео Слава Україні!